полі зору уповноваженого з прав дитини перебували лікарні, колонії, навчально-виховні заклади, СІЗО. Десь чиновника чекали, кудись він приїздив несподівано. Переконаний, навіть готуючись до перевірки, неможливо скрити серйозні недоліки. Перші висновки – не усе заявлене відповідає дійсності. Дві основні речі, на які я звертаю увагу – це сам заклад, його стан, ну і, звичайно, зміст закладу. Якість і рівень підготовки фахівців, якість і рівень тих послуг, які отримає дитина, яка туди потрапила. Я думаю, що за підсумками мого візиту будуть достатньо серйозні рішення голови обласної державної адміністрації. Думаю, що область однозначно по-іншому буде ставитися до проблем дитини, жителя Тернопільської області. В Україні відбувається реформування кримінальної юстиції щодо дитини, заявив Юрій Павленко. Керівництво країни намагається гуманізувати кримінальне правосуддя по відношенню до дитини, лише у серйозних випадках позбавляти її волі, створити ефективну систему профілактики дитячої злочинності. Загалом в Україні цифри говорять про позитивні зрушення. Ми констатуємо, і в Тернопільській області, зокрема, значне зменшення кількості злочинів, вчинених дітьми. Це в середньому по країні зменшення на 36%. Це зменшення кількості злочинів по відношенню до дітей. І, звичайно, це значне зменшення кількості дітей, які перебувають за ґратами. За останні півтора роки в країні кількість дітей в колоніях скоротилася майже в 3 рази, кількість дітей в СІЗО скоротилася більш як в 3 рази. Ну, от сьогодні ми відвідали ІТТ, тут ремонт, але, в принципі, за рік тут всього-навсього перебувало 4 дитини. Юрій Павленко уже побував у Бережанському, Чортківському районах. У планах відвідати ще кілька районів нашої області.